Волонтери благодійного фонду складають продуктові набори для малозабезпечених людей. У пакунку – паска, ковбаса, сир, крупи та олія. Після цього священники освячують продукти. Коли зійшов ти на смерть, життя безсмертне. Потім пакунки роздають тернополянам. Серед тих, хто отримав набір, 82-річна тернополянка Софія. Дякую Господу Богу, дякую всім волонтерам, хто принесли, дякую Карітас. Я в Карітасі вже хожу більше 20 років. У мене був син хворий, чоловік хворий, мені дуже багато допомогли. Олійка, паска, кабаски. Разом з Софією пакунок отримала її подруга Дарія. Жінка показує паску з продуктового набору. Великдень люблю, що є паска, ковбаска, яйці, ото любиме блюдо наше з хроном. Ви знаєте, що просто не годен об'їстися. Веселої вам паски, смачної ковбаски і мирного неба над головою всім, щоб вже був мир на землі. Директор благодійного фонду Роман Загородний каже, у суботу благодійні пакунки зможуть отримати переселенці. Чоловік каже, їм планують роздати 300 продуктових наборів. Хочемо сьогодні також подякувати всім небайдужим тернополянам, подякувати нашим спонсорам із-за кордону, із Болгарії, із Чехії, які, власне, долучилися матеріально. Кожна людина, отримавши цей набір, вона зрозуміла, що вона є незабута. Незабута Богом, незабута небайдужими людьми, а навпаки, що кожен із нас є дитиною Божою. Леся Продоус, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.